Закарпаття – 12-те з-поміж областей країни по кількості хворих на кір. З початку цього року в краї зафіксовано вже 1628 випадків. Епідемія хвороби розпочалася у 2017-му. Тоді захворіло понад 4,5 тисяч закарпатців. Найбільше кір вразив дітей до 4 років. Востаннє таку кількість кору ми реєстрували в 70-х роках минулого століття. Тобто ми здійснили такий камбек у той довакцинальний період, коли ще не було зовсім введена вакцинація проти кору. Аби зупинити епідемію, в області вже почали впровадження додаткової імунізації. Акцент роблять саме на школи. Наразі проводять верифікацію кожного учня. Складають поіменні списки з датами народження дітей та всією наявною інформацією про попередні щеплення. Єдина проблема, запевняють фахівці, відмова деяких батьків робити щеплення проти кору своїм дітям через нав'язані міфи про небезпечність індійських вакцин. Це не кросовки, це не автомобілі, це не якісь вікна виробництво чи мебелі. Це є імунобіологічні препарати, котрі проходять дуже жорсткий контроль. Якщо ви рахуєте, що Індія – це відстала країна, то я хочу нагадати, що Індія – це космічна держава, це держава ядерних технологій, це держава потужна, 1,5 мільярда майже населення має. І зрозуміло, що вони мають високий і науковий потенціал. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2018 році на кір захворіло близько 41 тисяча осіб. 37 із них померли. Найбільше хворих у Сербії та Україні. І саме на Україну припало більше половини випадків в Європі. За підсумками першого кварталу 2019 року серед населення Закарпатської області виконано річний обсяг профілактичних щеплень в цілому по регіону тільки на 16%. Ми говоримо майже на кожному своєму виступі, що для того, щоб забезпечити суспільний імунітет, повинно бути згідно календаря щеплень, має бути щеплено не менше як 95%. Представляєте, за якими цифри сьогодні говоримо. Наразі Закарпаття забезпечене вакцинами на 140%, більшість європейського виробництва. Експерти не втомлюються наголошувати, ми повинні чітко усвідомлювати. Здоров'я – це фундамент життя кожної людини. Далі йде освіта, розвиток і праця. Тож турбота про стійкість до хвороб своєї дитини повинна стати стандартною необхідністю для усіх батьків.